після того, як ми попрацювали на округах, коли побачили багато звернень від людей, які не попадають під субсидію або не подавалися на неї, то як пройти без таких великих фінансових потрясінь для сімейного бюджету опалювальний сезон? Ми подискутували на фракції і запропонували уряду інструмент. Це розстрочка на 12 місяців за послуги ЖКХ по стране. Але цей інструмент вже діяв. Він діяв. Хочу ще раз нагадати, що це не є обов'язковим. Тобто, якщо людина не попала під субсидію, якщо людина потребує такої допомоги, вона пише заяву. Ось такий приблизно так, вчора взірець заяви. І вона може, їй буде надано розстрочку на оплату платежів на 12 місяців. Так, в неопалюваний сезон ви будете сплачувати ту різницю, на яку вам було надано розстрочку.